Інформаційна команда телеканалу «Миколаїв» продовжує для вас свою роботу. Розповімо про події на цей час. Я Наталя Забазнова. Добрий вечір. Сьогодні, 1 жовтня, близько 7:25 ранку на автодорозі Київ-Одеса поблизу села Курячі Лози Кривоозерського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Мікроавтобус «Спринтер», за кермом якого був 29-річний водій, зіткнувся із напівпричепом вантажівки «Рено», яка їхала попереду. Внаслідок цього водій «Спринтера» отримав травми, його госпіталізували. Інформацію про аварію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею Кримінального кодексу України «Порушення правил дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами», що карається штрафом від 3,5 до 8,5 тисяч гривень, виправними роботами або обмеженням волі строком до 3 років. І до інших подій. 30 вересня о 12:30 на вулиці Соборній захисники тварин та волонтери та жителі міста пройшли маршем «За права тварин, вийди за мене». Організований захід – це українським гуманістичним рухом, який бореться за права тварин UA Animals. Співорганізатори у Миколаєві – зоозахисна організація «Фенікс». Це вже другий марш «За права тварин» у місті Миколаєві. Сьогоднішній захід зібрав близько 200 жителів. Олена Осипова про захід дізналася із соціальної мережі. Я за те, щоб заборонити притравочні станції, заборонити знущання тварин і взагалі показати, що немає безхатніх тварин. Є безвідповідальність людини, яка створила такий жах, який зараз є у нашому місті. Участь в марші взяла 4-річна Кіра Гончарова. Дівчинка прийшла з мамою. Щоб животних не було в цирку, вони їх тренують і б'ють. Щоб тварин не було в цирку, вони їх тренують і б'ють. Щоб тварини жили в природі. Тетяна Мугбілова на марш прийшла, щоб висловити свою думку з приводу знаходження на вулицях міста безпритульних тварин. Сьогодні вийшли, щоб сказати, що відстріл. І травля животних, во-первых, сьогодні вийшла, щоб сказати, що відстріл та отруєння тварин, по-перше, це на дітях позначається, маленьких, коли отруту розкидають, і вони там м'ячами грають. Це потрапляє на руки, це зовсім вже негуманно. Голова зоозахисної громадської організації «Фенікс» Олена Бардан розповідає про мету заходу. Заборона використання тварин у цирках та дельфінаріях, в першу чергу, обов'язково. Також це заборона хутряних ферм, тобто ми проти того, щоб хутряні ферми існували як такі взагалі. Також це заборона контактних зоопарків, де є жорстоке поводження з тваринами, тому що, на превеликий жаль, вони не мають певних умов, які необхідні для тих тварин, що там перебувають. Також це відмова від використання живих тварин задля експериментів, для тестування медицини або інших хімічних засобів. Також це розвиток реабілітації тварин і центрів утримання тварин на кшталт того, як є в нашому місті. Звичайно, це ще заборона евтаназії як методу регулювання чисельності безпритульних тварин на території нашої країни. Також це створення зоополіції, також це внесення диких тварин природного ареалу України, що знаходиться вже на межі зникнення до червоної книги нашої країни. Учасники маршу пройшли вулицею Соборною з плакатами та блакитно-жовтими кульками, скандуючи гасла. До Соборної площі. О 13:00 організатори ще раз нагадали учасникам маршу про ціль заходу. Евтаназія як метод регулювання не дасть результатів. Ми знаємо приклади таких випадків, ми знаємо, які міста працюють по цій схемі, і це не дає результату. Тому ми ще раз зазначаємо, що ми проти евтаназії як методу регулювання чисельності. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився 5-й фестиваль короткометражного кіно «Громадський проєктор». Церемонія нагородження переможців кінофестивалю відбулася у Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі. Премію Миколаївського міського голови отримав фільм «Три лати і круасани» режисер Артемій Кірсанов, Сергій Дзюба, місто Київ. Премію голови Миколаївської облдержадміністрації «Гамбіт» режисер Андрій Снісарчук і Роман Мартин, Львів. У номінації «Регіональне кіно» переміг фільм «Сильні духом» режисер В'ячеслав Бігун, місто Тячів Закарпатської області. Кращий зарубіжний фільм «Зворотній відлік» режисерка
Катерина Меркулова, Москва. У номінації «Документальне кіно» третє місце зайняв фільм «Щасливі роки». Режисер Світлана Шимко та Галина Ярманова, місто Київ. Друге місце – «Мій друг Дон Кіхот», режисер Станіслава Доронченко, місто Київ. Перше місце – фільм «Сильні духом», режисер В'ячеслав Бігун, місто Тячів Закарпатської області. У номінації «Ігрове кіно» місця розподілились так. Третє місце – фільм «Цвяхи», режисер Ахмет Ернес Серехаліл, місто Київ. Друге місце – «Чернець», режисер Олександр Даниленко, Нью-Йорк. Перше місце – фільм «На своїй землі», режисер Олександр Кирієнко, місто Київ. У номінації «Глядацькі симпатії» перемогу здобув фільм «Сеанс», режисера Олексія Тараненко, місто Дніпро. Нагадаємо, протягом двох днів, 28 та 29 вересня, у Миколаєві тривав фестиваль документального кіно «Громадський проєктор». Свої стрічки продемонстрували 18 режисерів з України, Білорусі, Америки та Росії в номінаціях «Ігрове» та «Документальне кіно». Головний редактор газети «Рідне Прибужжя» Тетяна Фабрикова заявила на прес-конференції 28 вересня про те, що обласна влада перешкоджає роботі редакції та відмовляється укладати договір оренди на користування приміщеннями, у яких вона працює. Наскільки законні дії обласної влади, як розв'язати конфлікт? Про це ведучий програми «Тема дня» Федір Бондар говоритиме сьогодні із заступником головного редактора газети «Рідне Прибужжя» Андрієм Тюріним. Початок ефіру о 19:20. Свої запитання ви можете поставити за телефоном 76 92 33. А я прощаюся з вами. До наступної зустрічі.